А Говтернополяни усіх бажаючих запрошують на костюмовано інтерактивне дійство, присвячене першій письмовій згадці про місто. На вас чекає незабутня подорож у часі від давнього Тернополя до сучасного Тернополя. Станьте героєм унікальної екскурсії. Кількість місць обмежена. Детальнішу інформацію можна дізнатися у приміщенні Тернопільського інформаційно-туристичного центру за адресою вулиця Грушевського, 2. Книгарня «Є» та видавництво «Дім Химер» запрошують на презентацію книги Поліни Кулакової «Дівчина, яку ми вбили». Презентація відбуватиметься 15 квітня за участі авторки. Початок о 18:30. 16 квітня тернополян та гостей міста запрошують на майстер-клас Ольги Фреймут «Ревізія життя». Початок майстер-класу о 18:00. Книгарня «Є», Артхаус-клуб та Державне агентство України з питань кіно в рамках фестивалю «Нове українське кіно» запрошують на показ фільму «Стрімголов». Режисер – Марина Степанська. Мова озвучення – українська. Захід відбуватиметься 17 квітня. Початок – о 18:30. 18 квітня усіх охочих запрошують на майстер-клас із писанкарства з Наталією Фугель. Майстер-клас проведуть для дітей від 5 до 8 років. Початок майстер-класу о 18:00. Не прогавте! 18 квітня не прогавте 8-й фестиваль електронної музики та медіа-арту «Гамселедь-2019». Початок фестивалю о 19:00. 20 квітня у Тернополі стартує школа волонтерства. Початок занять о 10:00.